Лише 2 дні залишилося до нового навчального року. Якщо школярі ще насолоджуються останніми днями літніх канікул, то вчителі вже почали роботу. Сьогодні на базі 5-ї школи пройшла педагогічна конференція освітян під назвою «Забезпечення рівного доступу до якісної освіти в умовах модернізації її змісту». На педагогічний форум зібралися керівники загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, завідувачі дитячих садків, вихователі-методисти, профспілкові лідери освітян. А гостями конференції стали міський голова Олексій Бакай, народний депутат України Валерій Баранов, заступник мера Ольга Яланська, секретар міської ради Володимир Безверхий та голова депутатської комісії з питань планування бюджету Віктор Микитенко. На початку конференції міський голова Олексій Бакай привітав усіх присутніх з наступаючим Днем знань, торкнувшись при цьому існуючих проблем щодо фінансування сфери освіти. На сьогоднішній день у нас нету асигнувань на перспективу подачі тепла і на нашу перспективу безоблачного питання дітей навіть. Ну, це я вас не пугаю, ми ці питання вирішимо по-любому. І Валерій Олексійович знає об этом, це як голова Комітету Верховної Ради по бюджету. І такий перекос у нас возник тоді, коли пішли повищення на енергоносителі, в частності на газ на 50% він подорожав. І от ця дельта у нас ще більше увеличилась. Тобто, питання більше, ніж відповідей. Ну, ми їх вирішуємо і будемо вирішувати. І у вас ми постараємося зробити так, щоб проблем не було. Ми будемо з вами старатися оптимізувати ті розходи, які необхідні не для того, щоб вас забирати, а для того, щоб улучшати то качество тих дачі знань, які ви сьогодні робите. Ми будемо з вами советуватися і вместе вирішувати ці питання. Пообіцяв свою підтримку освітніх закладів міста і голова бюджетного комітету Верховної Ради Валерій Баранов. Приємна новина, що в сентябрі ми получаем уже 25 миллионов денег из киотских. И мы с Алексеем Анатольевичем по списку прошлись то, что подходит. И у нас в сентябре будут идти утепление, замена окон, утепление стен, крыш в роддоме, детской больнице, в наших детских садах. Список, я думаю, что мы опубликуем. Это тоже наша совместная работа. Вот в этом я вижу нашу общую задачу, как можно больше делать для нашего родного города. И в этом я надеюсь на вашу поддержку. Желаю вам хороших детей и хорошего, интересного учебного года. Спасибо. У свою чергу начальник міського відділу освіти Наталя Кондратюк проаналізувала освітню діяльність системи міста у минулому навчальному році. Він був вдалим та насиченим різними семінарами, фестивалями, акціями. На забезпечення функціонування та розвитку освіти в звітньому році було виділено майже 9 мільйонів гривень. В дошкільних закладах успішно реалізується багато програм, прийнятих останнім часом державою. Введені нові посади. 15 дитсадків забезпечені комп'ютерами. Щодо середньої освіти, то тут дійсно є чим пишатися. Якісно нового рівня досягла діяльність педагогів міста з розвитку обдарованих і талановитих дітей. У всеукраїнських предметних олімпіадах з 25 предметів у другому етапі змагалися 744 учня, з них близько половини стали переможцями. Взагалі ж бердянські учні продемонстрували високий рівень знань, взявши участь в різноманітних всеукраїнських та міжнародних інтелектуальних конкурсах, посіли багато призових місць. Не менше їх і у спортивних змаганнях. Недавно на прошлой неділі з Наталією Петровною ми присутствовали на обласній колегії, де підводились ітоги за 12-й год и начало 12-13 учебного года. И хочу сказать, что с огромной гордостью я понимала, что Бердянск впереди планеты всей. Бердянск звучал в первых 3 лидерах по всем городам Запорожской области. Огромное вам за это спасибо. До речі, на сьогодні усі школи комп'ютеризовані. Протягом року за рахунок міського бюджету були придбані комп'ютери для загальноосвітньої школи номер 12 у селищі Роза, навчально-виховного комплексу номер 1 у селі Нововасильівка. Ми всі єдині в тому, щоб, несмотря на труднощі вот этого переходного періоду, ми будемо робити все для того, щоб ви ці труднощі відчували як можна менше. И сейчас, вот смотрите, областная администрация, значит, выделила Бердянску 25 компьютеров, которые вы, я думаю, достойно используете, и детишки будут развиваться много со временем. Директори шкіл разом з вчителями та батьками доклали максимум зусиль для підготовки шкіл до нового навчального року, відремонтував згідно з сучасними потребами класні кімнати. Вони во время отпуска були строителями, штукатурами, мали
приклеили обои своими руками. И, конечно, огромное спасибо родителям, всему техническому персоналу, всем учителям за подготовку школы к новому учебному году. Комиссия, которая объездила школу, смотрела смотр школы, не сделала ни единого замечания. Причем комиссия была очень серьезная. Это были и пожарники, и санстанция. Они были удивлены, как своими силами, можно сказать, без копейки денег классной комнаты были и коридоры, все подготовлены к новому учебному году. Уважаемые коллеги, низкий вам поклон и огромная благодарность от всех присутствующих в этом зале. До речі, цього року до Дня міста вперше проходитиме міський конкурс на найкращу класну кімнату для навчання першокласників. Взагалі ж головними задачами на наступний навчальний рік, за словами Наталі Кондратюк, є забезпечення бердянських школярів доступною якісною освітою, оновлення матеріально-технічної та учбово-методичної бази навчальних закладів, впровадження новацій, які пропонує всеукраїнська реформа освіти тощо. Підсумком конференції стало побажання начальника відділу освіти Наталі Кондратюк. Нам повезло, учительський народ. Мы дважды отмечаем Новый год. И к удивлению всех простых людей, сентябрьский Новый год для нас важнее. Еще чуть-чуть, и вы войдете в класс. Летайте! С Новым годом вас!